Шмагі-Вісіда. Я ж можу писати, що ти втікаєш? Представляєте, Шмагі з поїзда і зразу на все. На ваші оплески учасник «Голос України» Шмагі Грузія. Гостей учасників, хто сьогодні завітав красиве, сонячне закарпатське місто Хуст на 10-й відкритий фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка на Тисі». Ваші оплески. Ми можемо співати, творити, приймати участь у конкурсах, адже діти – це наше майбутнє. І коли це відбувається, ми розуміємо, що життя продовжується, що воно буде, і Україна буде, і пісня українська буде жити. А це головне –